Почесне консульство Республіки Індонезія відкрили у Харкові. Україна розвиває співробітництво із однією із найбільших економік Азії. Чим цікаві країни одна одній? Про це далі. За останні 5 років Україна стала другим за масштабами торговельним партнером Індонезії у Центральній і Східній Європі. І поле для розширення стосунків обох країн ще величезне. І не лише в сфері бізнесу, наголошують дипломати. Спеціально на цей захід ми привезли делегацію з Індонезії. Це бізнесмени, а також артисти з креативного будинку Індонезії, які привезли свою продукцію. У програмі «Показ мод», а також у нас будуть бізнес-зустрічі, на яких ми будемо обговорювати потенціал між двома країнами в різних галузях – між Харковом, Києвом та Індонезією. Посол Індонезії вручив вірчу грамоту новопризначеному почесному консулу Республіки Індонезія в Харкові Олександру Фельдману. Обговорили і перспективи нової співпраці між країнами. Харків як освітній центр може бути цікавий індонезійським студентам. Великі можливості у сфері туризму. Щороку Індонезію відвідують біля 25 тисяч українців. І лише 1000 громадян Індонезії приїздить до України. Ми давно знайомі з господином послом. Ми співпрацювали плотно по животним. По кофе мы разрабатывали туристические программы, мы разрабатывали программы для студентов, чтобы можно было учиться в нашей стране. Мы можем продавать и покупать и туда, и отправлять на экспорт, и принимать на импорт, как рис, кофе, фрукты. Из нашего региона у нас много полей. Очень большая, сильная область в отрасли. Великі перспективи на українських ринках бачать і представники індонезійського бізнесу. На даний момент баланс торгівлі між двома країнами складає 1,1 мільярда доларів США на рік. І це не межа. Є дуже багато потенціалу, який ми можемо розвивати. З містом Харкова, ми сподіваємося, зможемо зайти на ринок України, особливо продукти харчування. З Харкова ми розраховуємо отримати IT-послуги, а також цікавимося іншими сферами. Вже за місяць-другий сторони планують зустрітися ще раз і обговорити конкретні бізнес-пропозиції. У Харкові вже анонсували двосторонній бізнес-форум. Найближчим часом презентують і програму співробітництва між двома країнами. Світлана Шикера, Олександр Яновський, подробиці телеканал Інтер, Харків.